Пасажиропотік Львівського литовища стрімко зростає. За 5 місяців його приріст становить 50%. Про це розповіла генеральний директор міжнародного аеропорту Львів Тетяна Романовська. У грудні литовище сподівається зустріти свого 2-мільйонного пасажира. А наступного року надіються, що показники пасажиропотоку аеропорту сягнуть майже 3 мільйонів. Окрім кількості подорожніх, збільшилася і географія маршрутів. Із 33 напрямків 2017 році вона розширилась до 46 в цьому році. Також за останні 3 роки майже удвічі зріс рівень прибутків аеропорту. Сьогодні він сягає позначки у 522 мільйони гривень.